Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. В ефірі Чорноморської телекомпанії програма «Питання національної безпеки», телепроект Центру журналістських розслідувань. Отже, 2,5 роки тому, після початку громадянської блокади поставок товарів до окупованого Криму, президент України Петро Порошенко під час зустрічі із лідером Меджлісу Рефатом Чубаровим і народним депутатом Мустафою Джемілєвим пообіцяв подати у найближчий тиждень до Верховної Ради проект про скасування закону про фейку вільну економічну зону Крим. Як відомо, цього не сталося. З того часу було кілька спроб добитися цієї політичної волі від президента. Було кілька спроб скасування цього закону, однак інтереси олігархів у всіх цих випадках перемагали. Зараз переживаємо чергову спробу і Меджлісу, і громадянського суспільства Криму домогтися скасування режиму вільної економічної зони у поневоленому Криму. Репортаж із першого засідання робочої групи комітету із питань податкової і митної політики щодо долі закону про ВЕС, яка відбулася минулої п'ятниці. Дивимося далі у нашому ефірі. Розглядається можливість повністю його скасувати. Те, що його потрібно вже змінювати, що він вже застарів і він вже не відповідає сучасним реаліям, це точно. Має бути відмінений закон про вільну економічну зону Крим. Ця ситуація ганебна, вона триває вже більше 2 років. Закон про вільну економічну зону Крим на окупованій території діє вже 3,5 роки. Практика його застосування народила для нього багато негативних визначень – дискримінаційний, корупційний, лобістський та навіть колабораційний. За перший рік існування фейкової зони на територію Криму було поставлено товарів більше як на мільярд доларів. Потік цієї гуманітарної допомоги окупантам зупинила громадянська блокада. Президент пообіцяв, що закон буде скасовано. Сьогодні в коридорах власті є чіткое розуміння того, що закон должен бути відмінен. Я, мабуть, можу сказати про те, що сьогодні, я вже уверенно можу сказати, що на ближайшій неділі президент України внесе закон об відміні свободної економічної зони Криму. Результати нашого сьогоднішнього розмови Мустафа Гаджимілєва, мої і президента України Петра Олексійовича Порошенка дозволяють мені на це дуже сподіватися, що це буде не тільки законопроект ініційований президентом, но он будет определен в качестве первоочередного. Однак не тиждень, уже майже 2,5 роки по тому президент проект про скасування закону про ВЕС Крим так і не подав. Ініціативи низка депутатів підтримку у Верховній Раді не отримали. Остання спроба Рефата Чубарова, зроблена під час прийняття закону про окупацію Донбасу, мала результатом лише створення робочої групи при комітеті з податкової та митної політики щодо змін у закон про ВЕС Крим. 9 лютого відбулося засідання груп. Представники кримських громадських організацій наполягали, закон треба відміняти. Починаючи від назви і завершуючи кожною нормою цього закону, його треба скасовувати, тому що кожна норма або суперечить діючому законодавству України та міжнародним нормам, або створює правові колізії. Тому 100% згодна з тим, що треба скасовувати закон. Одна із найголовніших проблем, яку несе із собою закон про ВЕС Крим, це статус нерезидента, яким наділені громадяни України із кримською реєстрацією. Складається ситуація, що у громадянина Російської Федерації, який тут легально перебуває і має податковий номер, у нього повноважень, прав в банківській установі більше, ніж у мене, як громадянки України. Це просто не можна нікому пояснити, особливо нашим європейським партнерам, які взагалі цього не розуміють, і 100% за всіми міжнародними нормами це є дискримінація. Логіки у діях законодавців та їх натхненників, звісно, шукати важко. Крим і окупована, і вільна зона одночасно. І територія України – доходи, на які прирівняли до іноземних джерел. Для чого було задумано надпис, що вони признаються до нерезидентів? Тому що згідно законодавства України, резидент, який отримує податки із іноземних джерел, зобов'язаний їх декларувати в країні. Тому фактично їх це також неможливим це було зробити. Тому їх проще визнали нерезидентом, щоб вони якраз не декларували в нас всі свої податки, доходи і майно. Голова комітету Ніна Южаніна намагається зрозуміти, навіщо на адмінкордоні із Кримом митні пости, якщо переміщення товарів заборонено. На цей час цей закон єдина підстава для того, щоб підрозділи митників перебували на адміністративному кордоні. Зачем? Закон. Оскільки існує вільна митна зона Крим, яка
порядок функціонування якої, порядок контролю переміщення через кордони зони, виписано в Митному кодексі. Ще багато роботи в підрозділах Херсонської митниці, я, на жаль, сказати не можу. Знаю, що лінії електропередач зруйновані. Що були підірвані, вони вже закрили. Ну, це смотря з якої точки зрення смотрити. Якщо з точки зрення окупантів, вони зруйновані. Як відбувається? Ви говорите, що адміністративного кордону не потрібно. А як має рухатися товар із території України в окупований Крим? Як? Зовсім ніяк. Заборони, санкції. Експерти один за одним вказують на протиріччя у законі і відсутність правової логіки. Якщо зараз президент підпише закон про окупацію частини Донбасу, то чи означає це, що там також треба вводити режим вільної економічної зони? Треба сказати, що єдине, що робота від цього закону, це можливість видавати товари, произведенные на оккупированной территории Украины, на Крымском полуострове, за товары, произведенные на свободной территории страны, и поставлять их на экспорт, обходя международные санкции. Експерти наполягають, закон про вільну економічну зону Крим підриває режим західних санкцій, введених за анексію Криму, і зміцнює країну-агресора. Проте водночас така діяльність українського бізнесу в Криму цілком відповідає українському законодавству. Розрішає українським резидентам використовувати свої економічні активи на окупованій території Криму в рамках діяльності свободної економічної зони. Фактически мы разрешаем украинским резидентам осуществлять финансовую поддержку оккупанта для того, чтобы он и дальше мог вести войну против Украины. Даючи зелене світло бізнесу олігархів на окупованому півострові, уряд Арсенія Яценюка додатково дискримінував громадян України із Криму. Постанова 1035 прирівняла при переданні адмінмежі особисті пожитки людей до товарів. І відмінити цю несправедливість вдалося лише через суд. Цей порядок мав би описувати економічні відносини, але він описав те, що виходить за межі економічних відносин, тобто підприємницьких, а стосується особистих прав громадян. Голова комітету чесно зізнається, про глибину проблеми, яку створив закон про ВС Крим, чує вперше. Ми всім розійшлемо інформацію щодо того, щоб на п'ятницю підготувалися по шляхам, які вони пропонують, виходу із ситуації, і що є актуальним на сьогоднішній день саме. От те, що ви сказали, є 14-й рік, була одна ситуація і розуміння того, як вийти із даного положення, і зараз. Яка є необхідність і так далі. Наступне засідання робочої групи парламентського комітету з податкової та митної політики призначено на 16 лютого. Між тим, один із авторів закону про ВС Крим Сергій Терьохін вже передав голові комітету свої пропозиції. Не скасовувати закон та режим вільної економічної зони в цілому, а лише деякі пункти у перехідних положеннях. Як кажуть, трохи переставити меблі. Отже, наступна зустріч робочої групи уже у цю п'ятницю. Ми обов'язково, і наша знімальна група обов'язково буде присутня. Я повинна сказати, що в деяких колег є думка, що проєкт закону має розробити парламентський комітет. І це було б правильно і чудово. Але я подивилася склад комітету із митної і податкової політики і дуже засумнівалася. Ну, посудіть самі. Андрій Журжій – перший заступник голови комітету. До того, як стати народним депутатом від самопомочі, з 2005 року по 2014 рік Андрій Журжій очолював юридичний департамент компанії «Фозі», власниці мереж «Фозі» і «Сільпо», які продовжують працювати у Криму через російську дочку українського рітейлера і низку кримських фірм. Секретар комітету Олег Кришин – співвласник Кримського рибоконсервного заводу, який продовжує працювати в Криму після анексії. Цей актив переписали на офшорку Baryon Sales Limited із британських Віргінських островів. І нарешті Олександр Герега, член комітету, власник мереж «Епіцентр К» та «Нова лінія». Ми знаємо, що ці гіпермаркети будівельні в Криму змінили вивіску на «Нова центр
ЦТРК. Власник також змінився на підмосковну компанію, це місто Пушкіно Московської області, яка називається «Розстройка». Ланцюжок до справжніх власників нам знайомий недовгий і хоч і через Кіпр. Подробиці про ці схеми у матеріалі на сайті Центру журналістських розслідувань, а ми повертаємося до обговорення перспективи відміни скасування, повного скасування закону про вільну економічну зону Крим. І треба сказати, що є вже кілька проєктів. Наша кореспондентка згадувала про проєкт Сергія Терьохіна, який переданий вже у комітет. І ми знаємо також, що Міністерство із тимчасово окупованих територій уже, мабуть, рік узгоджує із центральними органами влади свій законопроект, розроблений також разом із представниками громадянського суспільства. Сергій Мокринюк, начальник управління з питань АР Крим і Севастополя, зараз з нами на скайп-зв'язку. Добрий вечір, Сергію. Добрий вечір. Я майже нічого не буду запитувати, щоб не відбирати ваш час, його залишилось не так багато. Будь ласка, про долю того законопроекту, який розроблявся в МінТОТ разом із громадянським суспільством. Наша пропозиція, власне, була ще в 16-му році проголошена. Це скасування закону про вільну економічну зону Крим повністю і врегулювання окремих питань, які залишаються неврегульованими в спеціальних нормах закону. Так ми пропонували окремі положення закону виписати в податковому кодексі, окремі положення виписати в законі про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим тимчасово окупованої території. І, власне, в 16-му році було вперше направлено цей проект на погодження з центральним органом виконавчої влади. Після цього на початку 17-го року знову було доручення першого віце-прем'єр-міністра України пана Кубіва про необхідність актуалізації цієї проблеми. І вдруге ми надсилали цей законопроект. Тим не менш, є зауваження з боку деяких центральних органів виконавчої влади, насамперед це Державної фіскальної служби. І їх позиція настільки принципово не співпадає з позицією нашого міністерства, що, власне, ми не можемо далі подавати цей законопроект. Такий найсмішніший, як на мене, був момент під час засідання робочої групи, на якій ми всі бачили, ви також були. Це коли представник Мінфіну, коли йому запитали, що там роблять митники взагалі на адмінкордоні, не маєш руху товарів. Він каже, так закон же ж є, закон це передбачає. Хоча руху товарів немає. Що з цим робити і що ДФС сьогодні каже? Тут просто треба поміняти логіку. Справа в тому, що позиція ДФС по факту зводиться до наступного. Якщо ми скасуємо цей закон, і власне не лише ДФС, так і інших органів, Мінфіна в тому числі, позиція наступна, що якщо буде скасовано закон про весь Крим, то залишиться неврегульованими там деякі питання. Окей, так які питання? Податкові, шановні, але ж на то ви є Державна фіскальна служба, на то ви є Міністерство фінансів, для того, щоб запропонувати рішення тих питань, які залишаться неврегульованими. Але ж не можна залишати на старті хибну логіку вільної економічної зони і намагатися жити в тому законі, який вже не відповідає реаліям. Адже законодавство, воно завжди йде за суспільством. І якщо сьогодні є вже певні правовідносини і є рішення суду, яким дуже чітко і ясно прописано, що громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території, мають право на забезпечення можливості переміщення своїх особистих речей через адміністративну межу, то давайте виходити з того, що закон має пристосуватися і він має врегулювати вже ту ситуацію, яка склалася по факту. І тому ми насправді сподіваємося, що все ж таки ця робоча група дійсно отримає не лише заперечення можливості скасування, а пропозиції про те, як врегулювати питання митного контролю, як врегулювати питання податкового контролю, валютного контролю, напевно, ще там 2-3 питання. Тобто позиція МінТОТ стала, да? Тобто немає ніяких змін, ні, ви наполягаєте на скасуванні закону, врегулюванні тих питань, які виникають, де? У законі про гарантії прав і свобод громадян з окупованих територій, чи це буде окремий закон, чи просто внесення поправки в митний кодекс? Пані Валентина, сама логіка наша
передбачає, що вільної економічної зони там нема. Там є закон, який описує, що це тимчасово окупована територія. Uh-huh. А відповідно, в особистих специфічних галузях законодавства мають бути внесені зміни, які регламентують саме ці відносини, які пов'язані з правами і свободами громадян на тимчасово окупованій території. Тому ми і кажемо, якщо це питання податкові, то, власне, має бути якийсь маленький підрозділ, напевно, в податковому кодексі або спеціальні статті, які регулюють податкові відносини. Якщо ми говоримо про питання забезпечення прав і свобод, то, відповідно, це має бути закон, який сьогодні описує права і свободи громадян, які проживають на тимчасово окупованій території. Найпростіше питання на фінал – яким чином зламати спротив? Яким чином зупинити лобістів? Ну, давайте так, дуже просто, насправді, якщо будь-які зміни, вони відбуваються тоді, коли не лише органи державної влади готові, а й суспільство готове. Станом на сьогодні я можу визнати, як людина, яка спілкується кожен день фактично із представниками органів державної влади, із, власне, громадянами України, які проживають і спілкуються зі мною, то мало хто насправді знає, яка ситуація з Кримом. Мало хто знає, що сьогодні товарів нема. Мало хто знає, що насправді цей закон повністю спотворює логіку державотворення. Мало хто знає, що насправді з чим стикаються громадяни України, які переїжджають з Криму на тимчасово окуповану територію. Взагалі мало хто знає, що завдяки в тому числі цьому закону ми фактично обірвали зв'язки з громадянами, які сьогодні проживають на тимчасово окупованій території. Але ж навпаки, ми маємо якомога більше підтримувати тих, хто знаходиться сьогодні в окупації. Тобто, ви, не відповівши на моє запитання, ще раз розказали про те, що цей закон треба відскасовувати. Не знають люди, в тому числі, чесно призналася голова комітету з податкової та митної політики, що для неї це взагалі тема просто нова, що вона не знала глибини цих проблем і перепитувала, а що товари, а як же товари переміщуються, а де передбачено, так далі. І це великий мінус усьому громадянському суспільству Криму вкупі з 10 редакціями засобів масової інформації. Погано, значить, ми працювали. Треба змінити, мабуть, тактику і своє просвітництво в цьому сенсі якимось чином переформатувати чи що, щоб дуже швидко ці всі питання донести до тих людей, які ухвалюють рішення. Що може в цьому плані зробити Мінтот? Ну, власне, кожен день з тими чиновниками, які так чи інакше ми спілкуємося щодо законопроекту, ми спілкуємось і роз'яснимо, яка насправді ситуація є. І я останній раз, коли спілкувався з представником Державної фіскальної служби, то, власне, ми дійшли згоди про те, що дійсно треба змінювати. І була пропозиція, давайте ми зустрінемося і спробуємо зрозуміти, що саме треба змінити і як. І буквально через два дні в нас була ця робоча група, тому я сподіваюся насправді, що ті особи, які будуть представляти Державну фіскальну службу в першу чергу на цій робочій групі, вони будуть підготовлені, принаймні будуть мати фактаж стосовно тої ситуації, яка реально сьогодні відбувається з Кримом, з кримчанами і з врегулюванням тих відносин. І, власне, хотілося б побачити і їх логіку, їх бачення, як вони вважають, має держава будувати свої стосунки з громадянами, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Так, дякую. За три дні почуємо і побачимо, чи насправді вони це все знають. Дякую дуже. Сергій Мокринюк, начальник управління з питань Криму та Севастополя Міністерства з тимчасово окупованих територіях, розповів про своє бачення вирішення проблеми і позицію міністерства. Побачимося з вами рівно за тиждень у вівторок в ефірі телекомпанія «Чорноморська». Всі достовірні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань, в тому числі і принт-версії, друковані версії розслідувань, які ви бачили сьогодні. Побачимось, будьте здорові та інформовані.